традиції в країні 13 число є під особливою опікою Пресвятої Богородиці. І я надіюся, власне, що цей день, цей крок, який ми створили сьогодні у нас тут в місті Рівному, теж буде, напевно, що і понесе якісь добрі знаки для утворення єдиної помісної церкви у нас на українській землі. Власне, Волинська земля є благодатна, тому що тут зародилася, як ви знаєте, унія, так? Можливо, це крок нової унії. Ми не знаємо. Бог знає. І, можливо, власне, Пресвята Богородиця в цьому нам допоможе. Слава Ісусу!